Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильов. Всі пасажири, які користуються міжміським транспортом, повинні страхуватися. Процедура відбувається автоматично і така норма також розповсюджується на залізничний транспорт. В цьому огляді я хочу розповісти про те, як взагалі відбувається процедура страхування, на яку суму може розраховувати пасажир, який постраждав унаслідок певної події під час поїздки. І також один із головних аспектів – це наявність документів, які підтверджують страховий випадок і взагалі який необхідний перелік документів для страхової компанії у випадку одержання відповідної виплати. Тим часом нагадую всім глядачам про те, щоб ви не забували підтримувати Збройні Сили України. І наразі триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для 411-го батальйону Збройних Сил України. Гроші збирають безпосередньо військовослужбовці. Всі реквізити для перерахування коштів є в описі цього відео. У бланку проїзного документа, як то паперовому або в електронному, є доповнення у вигляді розшифровки суми, яку ви заплатили під час купівлі квитка. До цієї суми входить страховий збір 0,17% для пасажирських потягів і 0,12% для швидкісних поїздів. В останньому рядку бланку квитка розміщено інформацію про страхування. Це розмір страхової виплати і компанія, що здійснює страхування. Процедура регламентується положенням, затвердженим постановою Кабінету міністрів від 1996 року за номером 959. Якщо стався нещасний випадок під час поїздки, то згодом варто уважно прочитати положення, зокрема перелік документів, що подаються для одержання страхових виплат. Також важливо звернути увагу, що у випадку травмування у поїзді або на залізничній станції необхідно одразу скласти акт. Для цього необхідно звернутися до начальника поїзда або до чергового по вокзалу, щоб цей документ було складено одразу на місці. Його також повинні ще підписати двоє свідків. Якщо цього не зробити одразу, то заднім числом акт вже ніхто складати не буде. Страховка починає діяти з моменту оголошення посадки в поїзд до моменту завершення поїздки. Якщо стався нещасний випадок, то постраждалий пасажир повинен вимагати складання акту. Нормативна база передбачає наступні дії. Перевізник повинен скласти акт про нещасний випадок за формою Н1 та скласти акт про нещасний випадок галузевого зразка. Ці документи складаються у присутності двох свідків. Пасажир може претендувати на страхову виплату, якщо нещасний випадок призвів до тимчасової непрацездатності, інвалідності. У випадку смерті виплату одержують спадкоємці. Далі пропоную розібратися із нарахуванням страхової суми. Відповідно до положення Кабінету міністрів про страхування на транспорті, страхова сума формується на основі мінімального доходу громадян, що не підлягає оподаткуванню. Страхова сума встановлюється у розмірі 6 тисяч неоподатковуваних мінімумів. Цей самий мінімум становить 17 гривень. Відповідно до умов страхування, максимальний розмір виплати має сягати 102 тисячі гривень. Повна сума виплачується тільки у випадку летальних наслідків. В усіх інших ситуаціях виплачується від 90 до 50% страхової суми. У разі тимчасової втрати працездатності за кожну добу нараховується 0,2%, але не більше 50% страхової суми. Тобто за один неробочий день застрахована особа отримує трохи більше 200 гривень. І ще один важливий етап – комунікація зі страховою компанією. Для підтвердження страхового випадку необхідно зібрати такі документи. Акт про нещасний випадок, лист непрацездатності для працюючої особи або довідка закладу охорони здоров'я, що засвідчив тимчасову непрацездатність громадян для непрацюючої особи або довідки про встановлення інвалідності. У разі загибелі додається копія свідоцтва про смерть. Варто звернути увагу, що на сайті «Укрзалізниці» є відповідний розділ про страхування пасажирів. Там вказано порядок страхування та дії пасажира у випадку травмування. Проте зазначений текст містить застарілу інформацію про страхові компанії.
Зокрема, там вказано, що страхування пасажирів, які користуються послугами пасажирської компанії, здійснює СК «Арсенал страхування». Але насправді вказана фірма вже не співпрацює з «Укрзалізницею». Цю функцію взяла на себе інша компанія «Інтерполіс», що раніше страхувала тільки пасажирів швидкісних потягів ОЗШК. І ще раз нагадаю, що інформація про страхову компанію та її контактні дані міститься у квитку на поїзд. Отже, підсумовуючи тему страхування пасажирів на транспорті, варто звернути увагу на те, що розмір страхової виплати залежить від наслідків. Наприклад, якщо пасажир загинув, то спадкоємці одержують максимальну суму страхування. Якщо пасажир просто одержав травму і на певний час втратив працездатність, то це можуть бути в кращому випадку кілька тисяч гривень. І ця сума може не покривати витрат, наприклад, на лікування. Тому пасажирам під час поїздки варто пам'ятати про те, що в разі частих подорожей необхідно мати окреме страхування свого здоров'я або медичне страхування, і відповідно можна буде розраховувати на якусь суттєву виплату у випадку одержання травми під час поїздки. Всім глядачам каналу «Залізні магістралі» нагадаю про те, що ви можете підтримати цей ресурс за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде поставити вподобайку або підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також буду вдячний вам за коментарі під відеосюжетами. І якщо ви хочете підтримати канал фінансово, для цього є функція спонсорування або можете відправляти донати за реквізитами, що є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!